Азізе Усенова – офіцер цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України. Проте так було не завжди. Звичайне життя і побут кримської татарки Азізе перевернулось у 2014 році, коли Росія ганебно окупувала український півострів. Тоді в це не могли повірити. А сьогодні важко згадати, як було до. Коли ми проживали в Криму до окупації, це був такий дивний час. Зараз я як згадую, як нібито це не моє життя було. Працювали, родина, там, діти, матері, всі проживали разом. Все було добре. Навіть не думав, що опинимося в такому важкому становищі, що буде ця окупація Криму. Ми довго в це не вірили. Ми думали, що таке неможливо зараз в сучасному світі, що зараз все вирішиться, все питання. Тому ми довго не виїжджали з Криму, жили під окупацією довгий час. На початку агресії саме кримські татари стали голосом спротиву окупації там, у Криму. І саме за це вони першими відчули та відчувають досі репресивну помсту російських окупантів. Під окупацією було жити важко, особливо для кримських татар. До нас було особливе відношення окупаційної влади, тому що ми підтримали Україну. Кримські татари всі були за Україну, за єдність, за те, щоб залишатися в складі України. За це нам була помста всі 9 років, поки ми там проживали, постійні обшуки і так далі, і тому подібне. Навіть попри ризики, велика частина кримсько-татарського народу справедливо відмовляється покидати рідний дім. Однак звірства російських окупантів, які з новою силою вдарили по Україні 24 лютого 2022 року, змусили Азізе Усенову та її родину кардинально змінити своє життя. Після окупації Криму з першого дня ми одразу встановили супутникове телебачення. Тобто ми жодного дня не дивилися російських новин. На ранку, як ми встали, вимкнули телебачення і побачили, що почалась війна. Спочатку ми не повірили своїм очам, думали, як це так? Це взагалі якось не вкладалося навіть. І після того чоловік сказав, що він поїде в Україну, вступить до лав Збройних сил, що він не може на це дивитися. Як це так? Якраз відбувалися ці всі события, ті, що були в Бучі. Це був жах, неможливо було спокійно на це дивитися. Ми побачили звернення Ліну Руслямова. Він сказав, що приєднуйтесь всі до нас, до нашого батальйону. І тому ми вирішили, спочатку чоловік поїхав, а потім вже я з дітьми, з мамою виїхала. Зараз діти Азізе відвідують київську школу, мають друзів та комфортно адаптувались після переїзду, що з певних причин її навіть дивує. Після переїзду сюди, в Україну, з Криму, діти якось, для мене було дуже дивно, що їх прийняли так, що вони дуже швидко адаптувалися. Всі діти до них дуже добре ставляться, і вони як в себе вдома тут почуваються. Їм тут дуже подобається. В Криму мої діти навчалися, не дивлячись навіть на те, що вони навчалися в кримсько-татарській школі. Там було багато русських. Було таке, що вони робили зауваження, що вони знущалися. Деякі були моменти, коли вони знущалися з дітей, не тільки з моїх, а взагалі з кримсько-татарських дітей. З'ясовували ми ці всі обставини, і навіть до директора це доходило. Але я розумію, що це все в родині, що це не дитина сама вигадала, як вони там ображали, що це все йшло з родини. Тобто, коли ми приїхали в Україну, я зрозуміла, що навпаки, націоналізм більше в Криму і від русських, ніж від українців. Покинути окупований, але рідний Крим було не втечею, а навпаки. Доєднатись до боротьби, в якій зрештою рідна домівка буде звільнена від загарбника. Саме тому Азізе слідом за своїм чоловіком і сама долучилась до Збройних сил України. Для мене було це навіть не обговорювалося. Мій чоловік вступив до лав Збройних сил, і потім я теж вирішила за ним. Це як за покликанням серця, скажімо так.
Я навіть не бачила себе в чомусь іншому, в якійсь іншій сфері. Я розуміла, що ми всі потрібні тут, що ми повинні воювати, виборювати свою свободу, що це для нас дуже важливо, як для кримських татар, так і для українців, тому що ми брати по духу. Так що я вважаю, що це наша спільна боротьба не тільки українців, але й кримських татар також. Ми зараз всі українці. Військова справа складна, ризикована та й, звісно, незвична для добровольців. Але тут пізнається єдність, братерство та єднання у боротьбі за справедливість. Особливо тоді, коли пліч-опліч знаходяться ті, хто так само прагне відновити рідну батьківщину. Для мене якось я не уявляла, як це можна бути військовим, що потрібно робити. Але коли я потрапила в цей батальйон, ми всі були як одна родина, і більше відчувалася така підтримка від побратимів, від керівництва нашого. Тобто я не відчувала себе якось, як не в своїй тарілці, скажімо так. Ми всі були один за одного, всі були разом, підтримували один одного і намагалися як можна швидше зробити, там, якщо в нас якісь завдання були, то ми переживали всією душою, вкладали себе, там, свій труд, робили все для цього батальйону, щоб скоріше наблизити нашу перемогу і повернути наш Крим. У нас була така мета. Ми всі прийшли в цей батальйон для того, щоб скоріше повернути Крим. Свобода, повага та незалежність – поняття, які мають бути беззаперечними. Однак сьогодні усім нам доводиться боротись за такі очевидні речі. Усі народи єдиної України звершать справедливий вирок ворогу. З тугою за героями і водночас з радістю у перемозі ми будемо вільними у своїх вільних домівках. Для мене, я вважаю, що все ж таки добро повинно перемогти, що так не може бути, що ця війна повинна закінчитися саме нашою перемогою, тому що в нас є віра, ми робимо все для нашої перемоги. Я впевнена в тому, що ми переможемо. Я дуже хочу повернутися до Криму, побачити своїх родичів, побачити свій дім, який ми будували особисто з чоловіком, самі власноруч. Хочу скоріше, щоб Крим був вільним.